Вітаю в ефірі програма «Рівненщина Європейська». Передача підготовлена в рамках проєкту «Просування реформ в регіони за сприяння Європейського Союзу», який реалізується Інститутом економічних досліджень та політичних консультацій, а також «Європейською правдою». Розвинута система громадських об'єднань є важливим чинником демократичних перетворень у будь-якій країні. Адже представники громадського сектору здійснюють контроль за діяльністю органів влади, намагаються впливати на хід реалізації реформ, сприяють захисту прав та свобод громадян. А Україну активне громадянське суспільство свого часу врятувало. Саме так вважають у представництві Європейського Союзу. Далі пряма мова. Я переконаний, що громадянське суспільство, як таке, дійсно врятувало Україну в 2014 році, бо тоді громадяни, активісти громадської організації взяли на себе ці функції, які повинна забезпечувати держава, тобто захист країни, наприклад, чи допомогу переселенцям. І таким чином українці, які залучилися до цього громадянського руху, показали приклад іншим країнам в Європі, ну, не тільки в Європі, а в усьому світі. Події 2014 року активізували громадянське суспільство в Україні. Власне, Майдан розпочався як реакція громадян на рішення відмовитись від підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Нині ж угода підписана і відповідно до її положень створено платформу громадянського суспільства «Україна-ЄС». Платформа є одним із чотирьох органів асоціації поряд з Радою, Комітетом та Парламентським комітетом. І якщо згадані органи представляють уряд та парламент, то платформа створена саме з метою забезпечення належної ролі громадськості у процесі виконання угоди про асоціацію. Платформа представляє інтереси громадянського суспільства, які формуються з трьох частин – благодійні фонди і громадські організації, профспілкові організації національного рівня і організації роботодавців національного рівня. Зі сторони Європейського Союзу є теж представники їхнього громадянського суспільства. І, власне, через таку взаємодію, через спільні зустрічі, спільні заяви, спільні позиції, ось і працює ця платформа. Тож, платформа громадянського суспільства «Україна-ЄС» складається із представників громадянського суспільства України з однієї сторони і членів Європейського економічного і соціального комітету з іншої. Детальніше про роботу платформи розповість експерт. В статтях 469 і 470 чітко зазначено, що для виконання ось таких дорадчих функцій, консультативних функцій створюється ця платформа. Вона консультує, має право консультувати один із органів асоціації, це Раду асоціації. І крім того, вона готує альтернативний звіт, який почали, в принципі, готувати недавно, почали готувати з 2017 року по стану імплементації угоди. І це робить як українська сторона, так само робить сторона з Європейського Союзу. Значить, ці звіти, які готує платформа, вони мають такий статус, що вони обов'язково розглядаються на саміті, який щорічно збирається, і іншими структурами, які забезпечені імплементувати угоду про асоціацію. Стати учасником української сторони платформи громадянського суспільства «Україна-ЄС» нескладно, розповідають експерти. Адже тут діє презумпція згоди, і всі охочі громадські організації можуть себе спробувати у котрійсь із дорадчих груп. Разом з тим, участь у платформі – це можливість отримати фінансування на реалізацію проєктів громадських організацій. Та не платформою єдиною. Адже з кожним роком Європейський Союз відкриває все більше можливостей для представників українського третього сектору. Ми поцікавились, чим зумовлена така прихильність. Це наш такий загальний підхід в Європейському Союзі, що ми завжди, не тільки в Україні, в інших країнах, також в країнах Європейського Союзу, дуже тисно співпрацюємо з громадським суспільством, з громадськими організаціями, бо вони мають певні переваги, скажімо, над державними органами влади чи над бізнесом. Вони ближче до людей, вони були змотивовані, знають проблему, багато питань в різних сферах, від, скажімо, самого низу. В них є компетенції, в них є багато енергії, вони можуть дуже швидко, ефективно і, ну, скажімо так, дешево
допомагати там, де, наприклад, держава не спроможна ці там послуги чи певні речі забезпечити. Пресаташе представництва ЄС в Україні розповідає, якщо порахувати різні гранти чи фінансову підтримку з боку ЄС для громадських організацій, то в рік виходить сума понад 10 мільйонів євро. На які сфери звертають увагу найбільше, далі у прямій мові. Ми звертаємо увагу на тут декілька таких сфер. Це, наприклад, підтримка реформ, це соціальні послуги, в тому числі, наприклад, робота чи опіка над дітьми, над людьми похилого віку, над допомога етнічним меншостям, чи теж людям, які живуть, скажімо, в зоні конфлікту на Сході. Це також сфера боротьби з корупцією. Підтримуємо організації, які борються з корупцією на місцях. Це також питання реформ. Підтримуємо такі організації, як, наприклад, реанімаційний пакет реформ, чи низку інших організацій, які виробляють дуже такий експертний контент, роблять експертну роботу про те, як треба ці реформи втілювати в Україні. Задля зміцнення українського третього сектору створено проект ЄС для розвитку громадянського суспільства в Україні. Це дворічний проект, який включає кілька компонентів. Перший з них – інформаційна та консультаційна підтримка організацій громадянського суспільства. Зокрема, йдеться про 20 проєктів, які реалізовуються по всій Україні. Ці проекти отримали фінансову підтримку Європейського Союзу, і ми в рамках цього проєкту інформаційно та консультаційно їх підтримуємо. Про які саме проєкти йдеться? Це проєкти на різну тематику. Це і тема виборів, і тема корупції, боротьби з корупцією, паліативна допомога, це і тема соціального підприємництва. У рівному проект ЄС для розвитку громадського суспільства в Україні консультативно підтримує дві ініціативи: це таємничі підземелля Рівного та проект, спрямований на паліативну допомогу дітям. Детальніше про останній дивіться у сюжеті. Благодійна організація «Мережа 100% життя Рівне» розпочала реалізацію нового проекту. Таку можливість отримали завдяки підтримці Європейського Союзу. А стосується проект паліативної допомоги дітям. Активісти кажуть, це логічне продовження проекту дорослої паліативки, який успішно працює на Рівненщині. Проект має такі основні напрямки. Це правовий захист дітей, які потребують паліативної допомоги, тому що статус цих дітей ще не визначений чітко в законодавстві і, відповідно, часто порушуються їхні права. По-друге, це розвиток організацій громадянського суспільства, які працюють в цій сфері. Також проект має такий напрямок врегулювання нормативно-правового середовища. Керівник проекту підвищення ролі громадянського суспільства в забезпеченні прав дітей, які потребують паліативної допомоги, Анна Котенко каже, Європейський Союз активно підтримує подібні ініціативи, і на це є ряд причин. Європейський Союз уже дуже давно нас підтримує. Ми взагалі отримали проекти з того напрямку, який спрямований на розвиток прав людини. Це права людини, в принципі, це основна цінність для Європейського Союзу. Відповідно, він поширює свої цінності, тому що це світоглядне таке питання. Вони вважають, і, в принципі, значна частина українського суспільства вважає, що світ, в якому дотримуються права людини, він більш комфортний, більш безпечний для всіх. Серед іншого, в рамках проєкту надаватимуться міні-гранти на нові соціальні послуги у сфері дитячої паліативної допомоги. Реалізувати проєкт планують до 2020 року. Ярослава Княжинська, Дмитро Грабовський, Рівненщина Європейська. Другий компонент проєкту ЄС для розвитку громадянського суспільства в Україні – навчальний. Чого вдалося досягти в його рамках, дивіться далі. Другий компонент – це навчальний. Протягом березня минулого року до кінця літку минулого року давався експертний супровід і також навчання громадським організаціям по всій Україні. Було залучено близько 150 організацій, проведено тренінги в 10 містах України. Це тренінги з розвитку внутрішніх політик організацій.
Третій компонент проєкту ЄС для розвитку громадянського суспільства в Україні – інформаційна підтримка. А здійснюється вона через платформу «Європейський простір». Тут публікується вся корисна для організації громадянського суспільства інформація. Окрім того, проєкт ЄС розробив оновлену дорожню карту для взаємодії з громадянським суспільством України. Загалом такі дорожні карти створюються створюється не тільки для України, а й для інших країн, які є сусідами ЄС або партнерами. Що взагалі включає, може включати така дорожня карта? Це, по-перше, аналіз поточної ситуації, яка є в Україні. Це на основі саме цих розмов з громадськими організаціями там і загалом аналізу, що в нас відбулося. Також ключові виклики, які у нас є. А також цей документ визначає задачі та кроки, які потрібні для створення більш сприятливого середовища для громадянського суспільства. Також хочу зазначити, що цей документ, він оновлений, і вже проєкт цього документу, він поданий в Брюссель, але наразі він ще не затверджений. Тобто ми ще не маємо цієї оновленої дорожньої карти. Оновлена дорожня карта розроблена експертами після серії зустрічей та обговорень з ключовими громадськими організаціями України. Тож фахівці кажуть, вона буде дійсно корисною для розвитку громадянського суспільства. Експертки, які займалися оновленням цього документу, вони зробили його більш структурованим у порівнянні з першою дорожньою картою. Бо, як ви знаєте, в нас був перший документ, але, мабуть, не всі громадські організації тоді розуміли, що це за документ, що він може дати і як ним користуватись. Так от, оновлений документ, він включає вже не 8 напрямків, як попередня дорожня карта, а 4. Це такі напрямки, як сприятливе середовище, участь організації громадянського суспільства, спроможність громадського сектору та підтримка ЄС. Експерти кажуть, дуже важливо, що оновлена дорожня карта враховує пріоритети національної стратегії сприяння розвитку громадянського суспільства України. Таким чином, ці два документи будуть взаємно підкріплювати один одного. Тому що ці експертки, які оновлювали цей документ, вони, крім того, ще дуже добре ознайомились з національною стратегією, також оцінили прогрес і імплементації цього документу і намагалися зробити так, щоб основні такі цілі цих документів вони співпадали. Тому що в нас в стратегії прописано, що важливо справді для громадянського суспільства України, і звісно, це було враховано. Зокрема, це стосується створення такого сприятливого регуляторного поля для громадських організацій. Налагодження діалогу влади з організаціями громадянського суспільства – основне, на що спрямована національна стратегія. І в Рівненській ОДА нас запевнили, в багатьох питаннях такий діалог присутній. А роль громадськості у прийнятті рішень суттєва. Звичайно, що це є обов'язково. Обов'язково в нашій роботі врахування позиції громадськості прийняття тих чи інших рішень. І тут механізмів різних багато є, починаючи навіть від тих самих електронних консультацій з громадськістю, коли відповідно є різні там проекти, які ми розміщуємо і на сайтах, і надсилаємо адресно з проханням отримати від них відповідні фідбеки. А далі робота консультативно-дорадчих органів теж в даному випадку досить важлива. Напрямок є. Ну а стосовно важливості, ну я думаю, ви самі знаєте, дуже гарний приклад є прийняття екологічної програми нашої. Пам'ятаєте, тоді досить така ситуація сталася, що до того моменту, доки не було враховано позиції однієї з громадських організацій, яка по суті є експертами в цій галузі, напевно, одним із найкращих, це екоклуб, я маю на увазі. От, власне, без позиції екоклуба, без узгодження остаточного варіанту програми з цією організацією, ця програма не могла бути прийнята обласною радою. Також в Рівненській ОДА розповідають, на впровадження національної стратегії сприяння розвитку громадянського суспільства тут прийняли і реалізовують відповідну програму. Основний напрямок і основні завдання цієї програми спрямовані власне на те, яким чином, власне, спрямовані на те, щоб допомогти розвиватися громадянському суспільству в нашій області. Різні заходи передбачаються в рамках цієї програми.
Найбільш значимі, найбільш масштабні – це, звичайно, підтримка громадських ініціатив. Я хочу сказати, що взагалі в області в останнім часом в позитивному напрямку рухаємося в цьому. Програма передбачає проведення конкурсів, проєктів між громадськими організаціями області, семінари, навчання та тренінги. Всі ці компоненти впроваджуються досить активно. Однак у профільному управлінні ОДА розповідають, деякі труднощі з розвитком місцевого громадянського суспільства все ж таки виникають. Вийшло так, що життя і активність певна громадська, вона, по суті, тут в обласному центрі найбільше. Проявляє себе, а от що стосується периферії, особливо таких віддалених районів, як, наприклад, там Бровицький, Рокитнівський, Володимирецький, там життя громадське ніби геть замирає. І ми для себе поставили завдання на цей рік і просили так само наших колег, представників неврядових організацій, щоб максимально свою роботу цього вже 2019 року ми спрямували спільно на периферію. Знайти активні громадянські організації та ЗМІ на периферії, а ще навчити їх адвокації та контролю за виконанням угоди про асоціацію покликаний ще один проєкт, що реалізується за сприяння Європейського Союзу. Завдяки його підтримці працює програма «Рівненщина Європейська» та втілено ще кілька ініціатив місцевих громадських організацій і ЗМІ. Детальніше про проєкт «Просування реформ в регіони» – далі. Проєкт «Просування реформ в регіони» розпочався у 2016 році. Це трирічний проєкт, який фінансується Європейським Союзом, і Інститут економічних досліджень і політичних консультацій впроваджує його в партнерстві з Європейською правдою. Основна мета проєкту – це посилити дискусію на регіональному рівні, тобто в областях, щодо того, які реформи Україна має реалізувати після того, як вона підписала угоду про асоціацію. Тобто проєкт був спрямований на, власне, поширення інформації, що таке угода, які аспекти вона покриває і які реформи Україна зобов'язалася провести. Проєкт «Просування реформ в регіони» охопив майже всі області, а деякі ініціативи були впроваджені навіть на рівні районів та об'єднаних територіальних громад. Тематичні обрії реалізованих проєктів теж досить широкі. Це теми, які стосуються угоди про асоціацію, а сама угода – це настільки широкий документ, і він теми, які він покриваються угодою, теж дуже різноманітні, тому і наші проекти, які реалізовували громадські організації, це і теми стосувалися теми і децентралізації, і безвізу, і боротьби з корупцією, це безпека харчових продуктів. Деякі організації реалізували регіональні бюджети, бюджети громад. Це питання енергоефективності, охорони довкілля, це і захист персональних даних, і охорона здоров'я, поводження з побутовими відходами. Тобто, як бачите, дуже такий широкий спектр. Також координатор проєкту «Просування реформ в регіони» розповідає, хоча такої цілі перед собою не ставили, однак деякі дослідження, реалізовані в рамках проєкту, були враховані органами місцевого самоврядування. Про один з таких прикладів дивіться у прямій мові. Бюро розвитку інновацій та технологій вони аналізували діяльність органів влади в сфері енергоефективності і потім виробляли свої рекомендації, як покращити роботу місцевої влади в цій сфері. І ці результати були представлені керівником, координатором проєкту Максимом Карпашем на засіданні Івано-Франківської обласної ради. Депутати тоді визнали ці дослідження унікальними для Івано-Франківщини і включили цей аналіз, своє рішення про потенціал альтернативної енергетики на Івано-Франківщині. Як бачимо, Європейський Союз чимало уваги та коштів приділяє розвитку громадянського суспільства в Україні. Чому, слухаємо думку експерта. Європейський Союз підтримує громадські організації, тому що громадськість відіграє надважливу роль в власне процесі реформування, в нашому переході до європейських цінностей. Ця роль полягає в тому, що громадськість – це як те, що англійською називається watchdog, або як сторожевий пес. І задача цього сторожового пса – це моніторити, контролювати владу. Тобто тиснути на владу робити реформи, перевіряти, чи правильно вона їх робить, і вимагати від неї, щоб вона виконувала свої зобов'язання. Тому без цієї громадськості, без цих дій громадськості
реформи можуть зупинитися, і влади не буде, власне, поштовху просуватися далі, робити реформи швидше. І така підтримка дає свої результати. У представництві ЄС кажуть, громадянське суспільство в Україні прогресує. В Україні показники волонтерства чи рівня пожертвування – одні зараз найвищих також в Європі. Тобто тут Україна стала таким своєрідним лідером по самому розвитку громадянського суспільства. Я спеціально уникаю тут оцінювати громадянське суспільство, скажімо, по кількості громадських організацій чи по кількості виділених грантів чи грошей. Бо тут якби найважливіше те, що людина як громадянин щось йде і щось робить не для себе, а для свого середовища, для свого найближчого оточення. І тут в Україні, я би сказав, Україна одна з найбільш просунених країн у світі зараз в цьому питанні. Активна участь громадськості необхідна для успішної реалізації угоди про асоціацію з ЄС. Для Євросоюзу ефективна робота громадського сектору в Україні виступає гарантією виконання положень угоди, сприяє зниженню рівня зловживань з боку влади. Експерти кажуть, далі українським ОГС слід навчити співпрацювати, втілювати спільні проекти, об'єднуватись навколо спільних ідей. Свої думки з приводу сьогоднішньої теми залишайте у коментарях під програмою на сайті телеканалу та у мережі Facebook. Також чекаємо ваших відгуків про проект «Рівненщина Європейська» на електронну адресу rv.es@ukr.net. Бережіть себе!